Чехія планує подвоїти квоту на працевлаштування українців. Уряд розглядає можливість розширення програми, що функціонує з 2016 року. За нею щороку до країни приїздить 21 тисяча українських заробітчан. Чеські посадовці зауважують сьогодні на ринку праці високий попит на кваліфікованих спеціалістів, який неможливо задовільнити за рахунок внутрішніх ресурсів. А українців тамтешні роботодавців шанують за професійність та працелюбність.